Друзі, всім привіт! Авто від власника, а чи дійсно це досі перевага, ніж авто від перекупа? Сюда, ззаді, зліва, амортизатору, кабзда. Шпакалівка 500 тисяч. Цей автомобіль право на життя має, але ж знову таки рекомендувати таке авто, на жаль, я не можу. Це ви тільки що придумали? Ні, а я можу показати вам. Мені тільки ж подали відео з вашим поглядом. Людина, яка живе в нас в комплексі. І вона була не дуже задоволена вашим оглядом, тому що ви в деяких моментах помилилися в своєму висновку на YouTube. А от це реально херово. Коли відео вже зібрали, ми зрозуміли, що тут не вистачає основної думки. Я зараз розкажу, в чому справа, в чому смак цього відео. Останнім часом ми, коли спілкуємося з людьми, а дуже багато людей перекупів, так от є ціла каста людей таких ушлих перекупів. Так от, ці хлопці, вони вже навчилися, вони вже зрозуміли, що автопідборщиків налюблювати не треба, тому що ми все одно прийдемо, ми все одно знайдемо і докопаємося. І коли ми телефонуємо, от, наприклад, «Доброго дня, ми з «Одинавто», нам треба подивитися цей автомобіль». «Ой, пацани, не сьогодні, цей автомобіль вам точно не треба дивитися, давайте сьогодні без нього». Або інша ситуація: «Алло, доброго дня, ми з «Одинавто», ми хочемо подивитися про автомобіль, розкажіть про нього». «Так, хлопці, там написано, що все клас, але трошечки є моменти, там є підфарбоване, наприклад, крило під прибор, там дещо лежить стеклопластика, там шпакльовочки, звичайна людина цього не знайде, а ви це знайдете, тому ми вам все розповідаємо». Ну, це наприклад таке. І це дуже сильно економить нам, їм, всім час. Але є дещо інша ситуація, коли звичайні люди, що вони дійсно є власниками цих автомобілів, і власник, казалось би, раніше від власників автомобілів нема чого шукати, вони знають всю історію цього автомобіля. Так от, останнім часом це трошки не так, бо дуже багато людей знають про цей автомобіль все начебто. Але є дещо інша ситуація останнім часом. Ну, з перекупами тут зрозуміло, понятно, це люди, що працюють роками. І тут можна сказати, що ми їх просто взяли часом, і вони розуміють, що нас не треба налюблювати, якщо вони хочуть продати свій автомобіль. Бо у перекупів дуже часто бувають і нормальні автомобілі. Ну, а поганих вони кажуть, щоб ми не їхали, бо це втрата часу. Так от, є інша ситуація, коли дійсно є реальний власник цього автомобіля, він знає про автомобіль все. Але іноді є ситуації, коли реальні власники хуже перекупів. Так от, друзі, поїхали і покажемо сьогодні вам одну з таких історій. Да навіть не одну, а дві. Здравствуйте. Тут робити реально нічого не треба. Внизу там все задуто, можете на СТО гнати. Трошечки розповім про замовлення. Це вибір під ключ, але тут ми вам покажемо не весь вибір під ключ, а його один з епізодів. По замовленню жіночка до нас звернулася, треба або Renegade, або Chevrolet Trax. І ми знайшли класний, ідеальний автомобіль. Звернулися, це є власник цього автомобіля. Клас, все нормально. Ми подивилися по історії, дійсно, то, що він каже, там трошки ушкоджено було заднє праве крило, є трішечки шпакльовочки, замінена ляда. Дивимося по ушкодженням, так воно і є. Окей, їдемо дивитися. Газ нормально працює, да? Поставили я все. Я зараз на газу не їду. Ну, жінка не їде. Ну, він працює. Він працює. Заправили, поїхали. Чесно, время от времени появляється чек. Як виключаєш газ, то чек пропадає. Це фільтра, виходить, ну, тобто, такі нюанси. Тобто, я взагалі не любитель газу. Він йшов з газом, типу, і все. Газ вписаний, все окей, газ, да? Газ вписаний, все окей. Так, це червоненький Renegade. Під капотом одразу видно, відсутня така кришечка декоративна на клеймі акумулятора. Акумулятор ще оригінальний, у нас Mopar. Є в нас тут по газу 78 тисяч, 30.06, 23. Так, ну по огляду по підкапотному тут одразу крило видно, не крутилось, капот не крутився, він не отримав нас по задній частині, всі кліпси, все в нас на місці, фари оригінальні Mopar, бачок антифризу треба поміняти по шву, вже видно розтікається, це їхня болячка. Бачок тут треба поміняти, кажуть, все хорошо, а бачите, він вже тут пропускає
Оце, ось воно. Це їхня болячка. Вони по шову тріскаються. Сам антифриз чистий. Все добре. Скришку закручу. Ну, трошки ж дивимось машини. Тут трохи-трохи є такі невеличкі запотівання. Так, по катушкам все добре, воно у нас не крутилось. Вона у нас в рівні. Все чудово. Мотор. А ви взагалі його не запускали, так? Да? Холодний. Прям, да. Помостило у нас трошки нижче середини. Бажано вже там скоро його буде поміняти, бо масло заливній. Зараз гляну. Тут все, в принципі, в порядку. Видно таке, трошки мастило брудне, але сам мотор у нас чистий. У нас тут редуктор стоїть на телевізорі. Тому все, то, в принципі, ще й нормальний газ. Фільтр з відстойником. По шлангам трохи тут натирається, треба щось або підкладати, або шланг в шланг треба. Або хомут тут якось цей перепакувати. Діагностичний роз'єм у нас. І далі тут болт не крутилось, капот не крутився. Герметик у нас рідний. Корозії такого нічого немає. Ланжерон. Також всі точки на місці, все тут добре, все в нас зібрано. Вентилятор рідний є у нас, дати 17-й рік. В цьому плані все порядок. Фари не перепаковувались, тут фари також не перепаковувались. А запустите, заведете? Мотор у нас повністю холодний, запустився нормально. Зараз трохи прогріється, обороти впадуть, подивимось. Всі наліпки. Все в нас на місці, все закріплено. Зараз ось прибором на всяк випадок перевірю, але в принципі бачу очима, що тут повний порядок. 78, 48, планочка 41, і тут 94, 79. Все у нас добре. Моторчик вже прогрівся трохи, оберти опустив. Також працює добре. То не СТО їдемо? Так, ну я єдине, що там після СТО, те, що гляну, підзніму по кузову, от якби під капот. Так, ви під борщик чи ви покупець? Я під борщик, дивлюсь машину для бабусі. Далеко їхати? Вишньове. Вишневе. Поїхали за нами? Так, да, добре. По передній частині цей автомобіль, він як більшість американців, трохи зашарпаний, але плюс-мінус нормальний. І тут стає питання, поїхали на СТО зараз. Ну, я поясню. У дуже багатьох людей вони можуть показати автомобіль або після 6-ї вечора, або вони обмежені в часі, або на вихідних, а зараз середина неділі. Тому, щоб не втратити автомобіль, Руслан, подивившись передню частину, вже погоджується поїхати на СТО. Отже, поїхали на СТО. Доброго ранку, це Руслан, технічний спеціаліст. Дивіться, тут по красному цьому джипіку. Ну, треба оглянути його на СТО. Ну, да, більш-менш понятно, що є якісь недоліки, бо машина не нова, але в цілому непоганий. Тоді огляну, да, і розкажу вам всю інформацію по автомобілю. Що-то ззаді сліва амортизатору кабзда. Видно, правая сторона, да, такая чпик по лежаку, а левая прям, понял, покачалась. Добре, кермо. У вас є рекламу робити для своєї агенції? Ні, є. Є? Да. 100% вам кажу, можу навіть докази показати. Якщо там знизу все окей, 99% що її заберемо. Ви вже тут її, так, да, купляли? Да? Тут купляли. Де? Ну так, да, в Україні. Зроблено, так? Да? Так. Да. Може десь там, ну, задні амортизати, може, ну, нормально їде, вроді. Жінки не жалуються. Ні, я бачив. І на ліжаку, що права сторона така, знаєш, оп, типа качнулася і стала, а ліва цей. І на трасі прям видно, отак постійно колеса. Ні, так він коротка база, він тут. Ні, там в порівнянні їдеш, дивишся, сліве і праве колесо. Право, типа, нормально їде, а ліве таке пригає, скаче. Так, у нас цей червоний Ренегейт на підйомнику, по вихлопній тут, в принципі, все.
все у нас порядок, чистенько, ну, красиво. Задувався в гумі, рівномірний. Угу. Лонжерон задутий. Він тут задутий не тому, що його хотіли обробити, а тому, що його рихтували і тягнули. Хоча б вже весь автомобіль би задули заля якоїсь легенди. І тут вже підриває герметик, він такий ніби розтрісканий, якийсь надутий, дуже неохайно зроблений. Друзі, на СТО відкривається найцікавіше, піднімається авто. І власник автомобіля каже: а пам'ятаєте, я вам казав, що автомобіль оброблений, і показує на лонжерони, але оброблені лише лонжерони. Ну, як діти мали. Хто не знає, коли обробляють автомобіль, обробляють все дніще. От переднього бампера до заднього, а тут в акурат оброблено лише два лонжерони. В яких випадках це роблять? Це роблять тоді, коли треба приховати якийсь ремонт. А ремонт там був дуже поганий. І власник 100% про це знав, але видав те, що воно пофарбовано, прогрунтовано, проантикоразіровано, напевно так сказати. Типа офігенний плюс цьому автомобілю. Амортизатор цей рідний, але вже витікший. Його треба буде поміняти. Тут видно, що трохи по кромці задньої ляди є корозія, бо вона замінена на неоригінал. Тут потрісканий саленблок. І цей так само потрісканий, вже необхідно їх замінити. Пластики. Тут сілі на місці, термоекран у нас на місці, по вихлопній пожгутам нічого ніде не січе, тут вихлопна ціла. Диски гальмівні вже треба поміняти, бо велика виробітка як зсередини, так і ззовні. Каталізатор, тут ніяких слідів вирізання немає, ззаду мотор сухий, герметик рідний, теплобідник сухий, всім тут повністю всі пластики, все в нас. Ціле. В туманку видно, потрапляла вода і вже вона світити не буде. Так само і по другій туманці. По-хорошому дві туманки під заміну. Ну і знову це ахіллесова така кита. Лонжерону дісталось. Задній не так страшно, як передній, але все одно є. На жаль. З таким недоліком, плюс там по саленблокам є запитання по цим, плюс амортизатор, плюс туманки. Цей автомобіль право на життя має, але ж знову таки рекомендувати таке авто, на жаль, я не можу. Парочку саленблоків в майбутньому. На 80 тисяч пройшла з оригінальним пробілом, то що ви хочете? А, і гальма передня поміняти, диски. Це ви тільки що придумав? Ні. Я можу показати вам. Ми зараз вийдемо, дадіть ще 5 минут, щоб я хоч пробіжався. Чим? Прибором по кузову, не на відео. Зачем? Чоловіку. Ні, на телефон для клієнта, щоб він знав, що я його там не обманую, що все ніколи. Як ваша фірма називається? Один авто. Мені тільки ж показали відео з вашим оглядом. Людина, яка живе в нас в комплексі. Угу. І вона була не дуже задоволена вашим оглядом, тому що ви в деяких моментах помилилися в своєму висновку на YouTube. Хоч відео зараз має на телефоні. Угу. Щодо Volkswagen Touareg. Саме я? Саме ви. І що, в чому я помилився, цікаво. Ну, з турбіною, там, що ви казали, що турбінні габли, коли ви вас зняли патрубок, а там масло чуть-чуть, а воно в нормі так і повинно бути. Ви там висказували своє мнення, а воно не збігалося. От це реально херово. Тут треба дати пояснення, бо хто не бачив оце відео, той не зрозуміє, що відбулося. Ви можете його подивитися, я вам коротко розповім про технічну частину. Отже, є два радіатора інтеркулера. Інтеркулер – це радіатор, в котрому охлаждається повітря. І там, зокрема, повітря, ну, на пів радіатора не повинно бути масла, бо повітря не охолоджується. Припустимо, ми особисто нічого не знаємо, ми дійсно не розбираємося в автомобілях. Я звертаюсь до тих, хто розбирається в автомобілях, хто дійсно є моторист і хто розуміє, як побудований автомобіль. Напишіть в коментарях, а чи дійсно, що з нормальної нової машини, бо ця машина має 20 тисяч кілометрів пробігу, і машина там, здається, 21-го року або 20-го, неважливо, маленький пробіг. Так от, чи дійсно нормально, що з неї виливається пів відра масла, чи це не є нормою? Напишіть, будь ласка. Він проходив мімо, коли ви дивились тільки що машини, він написав. І тому я так скептично до цього відношуся. Ні, по-хорошому турбіна не має кидати масло. Я знаю цю людину, він досить таки вічну, ну, то есть порядна людина, він не брехав. В общем, не рекомендована вона уже.
Блін, машина береться для сім'ї, да, для родственників. Зладі зараз поставлять дитяче крісло, блін, їй в жопу хтось заїде. Там ланжерон видів, прям такий піднадутий. І воно ж сложиться. Ну що, замазано чи було, да? Це ж все замазано? Да, це все замазано. Ну, типа, щоб антикор, там, наржавіло. Та й так, і амортизатор поміняти, типа, пару саленблоків, і туманки умерші, і пластик там дособирати. І воно все потрохи-потрохи, а набігає туди в кучі. Так, ну і такий він у нас по кузову. Зараз я так по колу обійду. Трохи брудний, накладки спереду відпадають. По задній частині, в принципі, більш-менш. Пластик оцей такий вицвіхший, видно, його треба пофарбувати. Скло у нас ціле, мопар оригінальне. Так, тут ми дуже швидко спішимо, бо людина запізнюється. Капот у нас в оригіналі, і крило у нас також оригінал. Тут на капоті є така вже трохи корозія, з'являються такі похитці. Раз, два, решітки всі у нас ці, в принципі, на місці. Стійка у нас також завод, дах, завод. Болти у нас не кручені, кондиціонер працює. Тут дверка у нас завод. По дверній карті все непогано, це треба трохи поприбирати. Так, сидіння непогані. По крилу. Крило не фарбувалось, по даху. Тут також все окей. Пластик трошки є. Що все таке? Я буквально 2 хвилини, добре? Дві. Рівно 2. Зараз загляну. Вже пізняться. Пізняться. Ой, тут корито теж дісталося. Все тут таке. Обробляли щось, сварки. Да, треба було починати з цього. Тут все більш-менш нормально. А тут це все прям поганенько. А отут от дійсно ключовий момент. Якби от пару годин назад, коли ми ще цей автомобіль оглядали лише спереду, і якби ми не повелись на те, що дійсно людині він дуже поспішає і треба поїхати на СТО для того, щоб оглянути автомобіль знизу і подивитися, який він там зроблений гарно, класно, ми би дійшли до цієї частини і ми, я думаю, відсотків 95, що на СТО навіть би не поїхали, тому що з таким ударом, з таким ремонтом, правильно сказати, ні я, ні наші технічні фахівці, ми не можемо радити цей автомобіль. Тому, друзі, особисто від мене вам порада. Ви, коли оглядаєте автомобіль, не поспішайте. І не ведіться на якусь спішку якогось там, чи перекупа, чи людини, що продає автомобіль. Тому що, якщо ви зекономите час зараз, то потім вам цей час так відригнеться тим, що ви потім, після покупки автомобіля, побачити, що з ним було, а зазвичай тут на що була ставка. Ми дивимося автомобіль спереду, ми дивимося його знизу, потім все чин-чинарем, класна машина, пробіглися по салону, все класно, зустрічаємося завтра в сервісному центрі. І зазвичай, якби у нас не було чек-ліста, воно б в якихось випадках людей, що обирають автомобіль глазами, там, серцем, з задоволенням, ну, тобто, прийшов по фотографії, там вже все горить, машина в огнях, от така. Але не подивилися у цього моменту, то цей момент потім дуже-дуже сильно стане, може стати вам дорого, якщо це ви не подивитесь. Так от, особисто від мене поради, нікуди не поспішайте. От ви собі намітили по чек-лісту подивитися капот, подивитися передню двірку, там, задню дверку, подивитися кришку багажника, подивитися під кришкою багажника. Отак навіть запишіть собі на папірці і йдіть, щоб ніхто не відвертав вашу увагу. Якщо ви не впевнені в своїх силах, то візьміть когось з собою, хто буде відвертати увагу того, хто відвлікає вашу увагу. Я думаю, зрозуміло пояснив. Ну, а ми автомобіль доглядаємо далі, тому що нам, замовнику, треба розповісти про автомобіль максимум інформації. Ми вже приїхали, і наша задача розповісти максимум. Хоча нас вже проганяють оттуда, кажуть, ні-ні-ні, все. Але треба ще сказати, що людина дійсно по кузову він не обманув. Там є замінена кришка багажника, там є заднє праве крило плюс-мінус нормально зроблено, і там дійсно є шпатльовка, тобто те, що можна було там побачити. Тому в цьому він дійсно нас не обманув. Так, 157, тут скло 17 рік, бампер тут не стоїть. Тут крило все пошпатльовано, перевищено, не метал, перевищено 400-600, і тут десь 900-700 і так далі. І ось тут у нас десь перехід, ось тут
Тут вже рідне 115, тут 140. Я вже швиденько, я вже бачу, що машина нам така не підходить. Тут пластик теж не зібраний. Залізі, торпеда рідна, така магнітола. Так тут все виглядає. Салон вже більш детально не підзніму, бо людина дуже поспішає. В разі чого, то друг зацікавить, ще раз під'їду. Але там бачили, що таке воно трошки криве. Тут трохи криво. Це накладка фарбована, структурна фарба. У нас така має бути структура, тут видно, що різна. Тут все добре, дах окей. І скло 17-й рік. В принципі, сама машина непогана, але трошки такий сильний удар був. Якщо підсумувати цей сюжет, я на початку відео казав, що це проблема. Це не зовсім проблема для підборщиків, тому що ми це бачимо. Для нас це не проблема, єдина проблема – це просто втрата часу. Але якщо повернутися до типу людей, що до типу власників автівок, що про свій автомобіль знають все, вони в ньому впевнені, знають набагато більше, ніж перекупи, тому що перекупи іноді чогось не знають, а тут знає все. Так оце перший тип продавця, котрий знає і мовчить. Але є інший тип власників. Це люди, для котрих немає проблем, тому що вони просто не розбираються в автомобілях. Вони відверто їздять на ньому цілими днями, вони його не обслуговують, тому що не розуміють, що там треба обслуговувати. Для них він не ламається. Саме такий герой наступного сюжету. Ось цей джип, який в нас не фарбований. А так він виглядає пластиком почуханий. Видно різниця в кольорах. Ну, джип, пам'ятаєте, да, що завод це десь 200. 360, 380. Фарба, видно, з крила теж облазить. Крило теж фарбоване. 300. Шильдики на двохсторонньому скотчі, шматочки нам хтось вирізав. 360, 380, 400. Дверна карта побита, хром тут зм'ятаною. Стійка. Фарбовано. Дах. 290, 330, фарбований. Фарба вже відлітає, починається корозія. Тут як це робили все, не видно ні, але все воно тут прям як зачухували, видно на рівності. Опроєм. Видно прям як обклеювали цю наліпку. Максимально неякісно. Тут обклеювали, видно прям лінії. Ну і це у нас все фарбоване. Причому і пошпакльоване. 500, 700 мікрон, 600, 500. Дверка пошпакльована. 300 місцями, 600, 400, 800 он є тут десь знизу. Шпаклівка 500, 1000, 500, 800, 1100. Бампер фарбований. Кришка 300, 350. Все аналогічно фарбували так, що не дофарбували. Одно таке біленьке. Ну, дах 300. Непонятно. Підійшов до машини, навіть прибора не діставав, розумів. Дверка фарбована, лючок у нас не на місці. Тут теж шпаклівка, вон 800. 400. Проєм. 160, 400, 500, 500. Все пошкрябане по салону, таке замучене, затерте, зацарапане, пороги. Тут лідер з'явився новий у нас. Стан поганого автомобіля. Пластик затертий, тут щось капало на машину. І проєм 400, 500, 600, 1000, 1200. Стійка, що у нас стійка? Стійка 250, 240, 300, фарбовано. Дах теж фарбовано. Ну і прям видно, як фарба отут все це робилось. Ось тут якимось герметком промазували. Видно, що недокрашена. От така критика. Навіть туди, я думаю, що сенсу заглядати в нас нема. По зазорам зазори різняться. Тут менший, видно, капот нижче стоїть.
Що тут ліхтарики всі такі побиті, всі потріскані, фари максимально запісочені, мопаровська, туманка запісочена. Затигу минуло всі сезонки, і гальма непогані. Це, напевно, із плюсів все. Підсумок другого сюжету. Власник цього автомобіля, він другий власник в Україні, і він 3 роки їздить на автомобілі, він не розуміє, що автомобіль фарбований, не розуміє, що він шпакльований, бо коли він його купував, йому показали фотографії з Бітфакса, що автомобіль викрадений. А що з ним було в Україні, ніхто не знає. Він, чесно кажучи, розчарований, але є факт такий, який вони є. Особисто ми не довіряємо стереотипам того, що від власника буде класний автомобіль, або на перекупах треба ставити клеймо, тому що вони останні нехороші люди. Ми тому, що просто розбиваємо ці стереотипи, ми бачимо це кожного дня. Ми їх руйнуємо своїм власним досвідом. Не існує ідеальної формули того, що авто ідеальне може бути лише тільки після власника. І неможливо зрозуміти, чи класний автомобіль у перекупа, чи ні. Кожен автомобіль треба перевіряти, тому що у кожного автомобіля є своя судьба. І його дійсно треба перевіряти. Ну, а у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Динавто». Всім удачі на дорогах. Перевіряйте автомобілі правильно. Всім пока.